У волонтерському центрі «Нескорена нація» шиють плитоноски для військовослужбовців. Виготовляють їх за особливим ескізом із урахуванням індивідуальних побажань захисників. Видають безкоштовно. Деталі у матеріалі наших журналістів. На будь-який зріст та об'єм. Плитоноски для наших захисників волонтерки центру «Нескорена нація», що в Коломийському народному домі, почали шити, як і більшість інших речей, коли з'явилося багато запитів від військовослужбовців. Матеріали для цих виробів обирали прискіпливо, розповідає волонтерка Ірина. Це кордура тисячка, яка використовується для таких виробів. Фурнітуру ми замовляємо за кордоном. Це німецька фурнітура. Вона теж дуже якісна і дозволяє дуже швидко скинути в разі необхідності цей виріб. І має додаткові підсумки, сумочку. Тобто на сьогодні це дуже така достойна модель, за яку ми можемо її пишатися. До основи можна кріпити підсумки в будь-який зручний спосіб, демонструє волонтерка Тетяна Бабкіна. Сьогодні ми отримали замовлення на підсумок на один магазин, який буде кріпитися додатково на наші плитоноски. Воно йде скріпленням молі. Може кріпитися в різних місцях, розумієте, і з цієї сторони, і з цієї сторони, і на плечі, хто як кому потрібно буде. Виготовлення однієї плитоноски займає приблизно 3-4 дні за умови, що над нею працюватимуть 2-3 швачки, ділиться волонтерка Наталія Тимофієв. Адже потрібно виконувати кілька різних процесів. Запитів є дуже багато, бо плитоноски самі по собі у хлопців розлазяться по швах, зношуються, і вони мають плити, а самої плитоноски, самої тканини вони не мають. Так буває, що ми просимо їх почекати декілька днів, щоб виготовити плитоноску і їм віддати. Людей хотілося б бачити більше в волонтерському центрі і саме у швейному цеху, бо нам не вистачає рук, не вистачає допомоги. А хлопці там чекають нашої продукції, чекають військової амуніції. Із гордістю одну з плитоносок приміряє і координаторка волонтерського центру Галина Беля. Не втомлюється дякувати всім небайдужим, хто долучився до створення виробу. Від ескізу до закупки матеріалів і пошиття. А також запрошує до співпраці. Я закликаю всіх приходити і долучатися до волонтерства. Від малого до старшого робота знайдеться для кожного. Дуже потрібні маскувальні сітки також. Потрібно їх нарізати, викроювати, плести, різати. Так що, дорогі коломияни, щирі друзі, приходіть, будь ласка, на допомогу. У нас триває війна. Давайте разом єднатися і наближувати перемогу. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.